Вітаю, друзі! Покажу вам чергову монету від Національного банку України з пилу жару, яка вийшла нещодавно, 15 вересня 2022 року. Номіналом 5 гривень з Нейзельберу вагою 16,54 грама, діаметр 35 мм, тираж 25 тисяч штук. Монета присвячена одній із архітектурних перлин Києва – Володимирському собору, який побудований у неовізантійському стилі. Він привертає увагу як своєю історією, так і внутрішнім розписом, справжнім шедевром мистецтва. На спорудження собору, яке тривало 20 років з 1862 до 1882 року, було зібрано значну кількість пожертв. Більше 10 років продовжувалися роботи над внутрішнім оздобленням храму, унікальні розписи якого є основною цінністю. Розглянемо аверс монети. На аверсі монети розміщено угорі на дзеркальному тлі малий державний герб України, праворуч і ліворуч від якого напис півколом «Національний банк України». На орнаментальному тлі головний фасад собору, який використаний технологією тампо-друку, під яким орнаментальний фриз. Унизу номінал монети 5 гривень, рік карбування 2022, ліворуч від собору, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч. Так, тепер розглянемо реверс монети. Так. Фокус. Так, реверс монети. На реверсі монети зображено орнаментальний декоративний елемент оздоблення історичної будівлі, під яким роки будівництва собору 1862 роки. Орнаментальна смуга та напис «Володимирський собор». Так, тепер розглянемо монету без капсули. Все сьогодні заїкаюсь. Так. Так. Ось так. А ну-ка. На підставці, якщо ми зараз поставимо, як воно буде виглядати. Підставка у мене рол. Ось так монета виглядає без капсули. А так ще й без другої сторони капсули. Наче гарно. Так, тепер спробуємо ближче. Ось така чудова монета. Боже мій. Отака гарна монетка. Так, перепрошую за цей губ від рола. Сам чуть не навалив тут. Так. Ось так у нас виглядає реверс. Добре, так, тепер візьмемо ближче. Ось така монета. Володимирський собор. Так, ну друзі, як завжди, хто має, молодець. То не маю, бажаю найближчим часом отримати в колекцію таку гарну монетку. До нових зустрічей в ефірі!